Про таке завершення робочого дня ці хлопці і гадки не мали. З самого ранку вони займалися відновленням доступу до інтернету своїм користувачам. Вже другий тиждень по всьому місту хтось зрізав на дахах міських багатоповерхівок кабель. Повреждали всі компанії, які працюють на районі Бульвар, Головная, Воробкевича, Васюка, Южноокружная. Тобто всі компанії, які там знаходилися, це... Foxnet, OneGate, OpenSuite, Sakura. Поки відновлювали кабель у одному будинку, інтернет зникав у іншому. Крадій настільки захопився цією справою, що й не помітив, як його вирахували самі ж провайдери. Приблизно о 4-й годині по системі Цунамі було отримано повідомлення про те, що підозріла особа знаходиться в під'їзді номер 2. Попередньо заявник надав інформацію, що особа викрадає кабелі. Чекати приїзду поліції хлопці не стали. Вони вирішили самотужки затримати крадія. Але тому вдалося від них утекти. Зловмисник ударив у обличчя двох працівників та забіг у під'їзд сусідньої багатоповерхівки. В якій саме квартирі заховався чоловік, вказала службова собака, яку на місце привезли правоохоронці. Особа скрилася в своїй квартирі, проте вже будучи виявленою, не почала переховуватись, вийшла. Свідки, які бачили особу і були разом з патрульним, ми дійсно вказали, що це особа, яку вони затримали з краденими кабелями. Чому лазив по дахах та зрізав кабель, який подає до будинків інтернет, затриманий не пояснив. Я думаю, що вже наша поліція розбереться, тому що ми самі не можемо представити, для чого потрібні такі кусочки проводів, що з ними можна зробити, продати його складно, на медь продати його там дуже мало меді, це треба дуже багато вирізати, щоб кілограм 50 получить той меді. Та надо весь наш район вирізати, наверно. Як варіант, припускають провайдери, затриманий міг працювати на когось із конкурентів. Протягом двох тижнів саме стільки він орудував, проблеми з доступом до інтернету мали мешканці 26 будинків. Більше того, історія із вирізанням кабелю продовжилася і після затримання злодія. Вже наступного дня мережа зникла у інших багатоповерхівках. Олександр Хмель, Василь Ставчанський, ЧВ ТВ.